Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Екологічні проєкти та нетрадиційні форми навчання гуманітарно-педагогічного інституту Бейт-Хана. Сьогодні про це будемо говорити разом з нашими гостями. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» ректор Міжнародного гуманітарно-педагогічного інституту Бейт-Хана Рімма Аронова та орнітолог Михайло Листопадський. Рада вас вітати у нашому прес-центрі. Одразу хочу поцікавитися з приводу екологічних проєктів. Пане Михайло, пропоную вам розпочати. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкти, для кого вони і про що вони? В нашій області ведеться декілька екологічних проєктів, але пріоритети – це річ динамічна. І ми обрали детально дослідити екологію такого птаха, як одут. Одут – це є тропічна тварина, птах, який оселяється у Європі, і це єдиний вид одудів, який гніздиться в Україні і у Східній Європі. Але проблема в тому, що він гніздиться у дуплах та в норах, а рахуючи тенденцію зміни землекористування у лісосмугах та на агрополях, українські одуди позбуваються місць гніздування і місць харчування, бо останні протруюються, і одуди харчуються, скажімо так, отруєними комахами, і за цього їх популяція щороку зменшується. Але тут слід враховувати, що одуди для України – це типові птахи, і чисельність одудів в Україні є однією з найбільших взагалі в усьому ареалі, в усьому світі. Тому зміни чисельності, падіння чисельності одудів ми не помічаємо. З часом чисельність одудів на межах ареалу падає, і в тому числі падає в таких країнах, як Ізраїль, Південна Європа, там, де це ті країни, для яких одуд є головним репродуктором, для яких Україна є головним репродуктором цього птаха. Цей птах, він занесений до Бенської конвенції, тобто охороняється в Європі і на Ближньому Сході. Україна і наш інститут запропонував провести такий природоохоронний проєкт міжнародний з оцінки чисельності одуду і визначення проблем, чого він падає. І ми б хотіли зв'язати і подивитися, наскільки дійсно Україна є, українська популяція одудів є гарантом стійкості одудів в таких країнах, наприклад, як Ізраїль, де одуд є символом цієї держави. І таким чином ми б хотіли і зберегти цього птаха рідкісно, дуже гарного, і визначитися як науковці, чи дійсно ми, коли кажемо про ізраїльських і українських одудів, це є одні ті самі одуди. І залучити до цього молодь, науковців, усіх бажаючих, щоб масово розповсюджити ці знання і щоб маси допомогли у цьому проєкті. Дякую вам за відповідь. Пані Рімо, розкажіть, будь ласка, чому університету важливо підтримувати такі проєкти і чому вирішили підтримати ось саме цей? Будь ласка, вам слово. Справа в тому, що дійсно потрібно пояснити, чому саме наш інститут узяв на себе такий екологічний проєкт, виказав бажання взяти в ньому участь, тому що ми готуємо перш за все освітян та психологів. Все полягає в назві нашого інституту, в нашій місії, в нашій візії, яку ми для себе визначили. І спочатку трішечки про інститут, для того, щоб це було зрозуміло всім. Ми працюємо з 95-го року, і за 25 років інститут перетворився на такий великий учбовий комплекс. Ми маємо гуманітарний ліцей, ми маємо гуманітарний фаховий коледж, і ми маємо саме міжнародний гуманітарний інститут, в якому готують вчителів, якому готують викладачів вищої школи та психологів. І ось цей напрямок гуманітарний
який пояснює, що нам цікаво все, що цікаво і пов'язує людину, людський дух, виховання гуманності, відносин людини з людиною. І дуже близько до цього стає і наука екологія, яка вивчає взаємовідносини людини в оточуючому середовищі. Ми бачимо сьогодні, наскільки ми втратили емпатію, наскільки ми стали рівнодушними до наших проблем. І міські діти ще більш не ознайомлені з життям природи. Тому, коли Михайло запропонував нам взяти участь у такому проєкті, ми, користуючись тим, що ми як міжнародний вуз маємо співвідносини з багатьма вузами за кордонами, у тому числі з вищими навчальними закладами держави Ізраїль, вирішили взяти в цьому участь. І на сьогоднішній день ми саме вивчаємо, як наші студенти будуть реагувати. Ми побачили, що як учні школи, учні ліцею, так і студенти, які навчаються у вузі, які навчаються вже в магістратурі, скажімо так, дорослі люди, які в свою чергу є вчителями у загальноосвітніх середніх закладах освіти, зацікавилися цим проєктом. І ми дуже сподіваємось, що наша маленька ініціатива, яку ми зараз тиражуємо, яку ми декларуємо на нашому офіційному сайті через соціальні мережі, здобуде підтримку у населення Дніпропетровської області, і ми разом зможемо створити таку добру справу, тому що добрі справи вони починаються з маленьких кроків. А на майбутнє, якщо нам вдасться довести наш проєкт до його логічного завершення, то ми маємо наміри включити і в наукову діяльність, участю наших учнів, участю наших здобувачів вищої освіти та викладачів. Дякую вам за відповідь. Я пропоную більш детально ще поговорити про університет, а перед цим хочу запитати, ще звернутися до вас. Михайло, розкажіть взагалі, як проєкт допоможе розширити обізнаність та уточнити знання людей про птахів? Справа в тому, що одут – це птах, якого легко впізнати за зовнішнім виглядом і за голосом. Тобто не треба бути фахівцем, щоб відрізнити одуда від якогось іншого птаха. По-друге, одут мешкає в усій Європі, в значній частині Азії. По-третє, одут надзвичайно чисельний, як я вже казав, саме на теренах України у Придніпров'ї. І тому українці можуть прийняти участь легко, для цього не треба мати спеціальної освіти, для цього не треба робити якісь надзусилля, для цього не треба ніякого додаткового фінансування. Тобто на сайті нашого інституту розміщення на анкета, вона доволі проста, зрозуміла, заходимо і можна просто записати свої спостереження, за це вам від нашого інституту велика дяка і велика дяка від природи, від одудів. Дякую вам за відповідь. Пані Рімо, хочу, щоб ви більш детально розказали, як я зазначила на початку, нетрадиційні форми навчання гуманітарно-педагогічного інституту Бейт-Хана. Розкажіть про них, про що взагалі мова. Нетрадиційні форми навчання нашого інституту, ну вони, мабуть, полягають і з тієї місії, яку ми для себе визначили. Вона полягає в тому, щоб ми, зберігаючи традиції і осягаючи мудрість, намагалися створювати майбутнє. Тому дуже багато часу в роботі нашого інституту ми відводимо питанням виховання у наших студентів навичок soft skills. Ви знаєте, наскільки сьогодні це важливо, це такі м'які соціальні навички допомагають їм бути успішними в соціальному житті. І безумовно, ми намагаємося базуватися на народній педагогіці, на тій педагогіці, яка іспокон віку вимагала від людини, від будь-якої людини гуманності, людяності, на жаль, сьогодні ми забули про ці слова, і допомоги ближчому. Якщо ми будемо казати професійною мовою, то наші освітні програми підготовки магістрів, підготовки психологів, вибачте, підготовки вчителів, підготовки вихователів дошкільних закладів, викладачів початкової школи, кожна має в себе інтегральну компетентність для будь-якої спеціальності. Так от, хочу зазначити, зауважити, що будь-яка інтегральна компетентність
відсутність, крім вимог професійних до фахівця, ставить вимоги до його особистості. І тому ми як інститут співпрацюємо, я вже казала, що в нас великий такий комплекс, у нас є ліцей, в нас є фаховий коледж, професійний передвищий освіти, є інститут. Ми співпрацюємо з багатьма організаціями, які працюють з дітьми і надають допомогу дітям, які мають особливі освітні потреби. Наші студенти, як волонтери, працюють в освітньо-ресурсному центрі Малі, де знаходяться діти з особливими потребами, які потребують піклування, навчання, виховання. Наші студенти надають допомогу, консультативну допомогу і працюють в нашому інституті, в університеті третього віку, який ми організували для людей третього віку, скажімо так. І ми побачили, наскільки важливо для цих людей зберегти свою соціальну активність. Тому я вважаю, що навчання, коли наші студенти знаходяться поза аудиторією, саме виконуючи такі волонтерські місії і діючи за потягом свого серця, вони і є тими нетрадиційними методами, завдяки яким ми якраз і готуємо людяних фахівців, і людяних психологів, і людяних вчителів. Крім того, хочу додати, що сьогодні інститут повністю перейшов і використовує можливості дистанційної освіти. Так як наш інститут міжнародний, і ми не маємо змоги сьогодні запрошувати, на жаль, до нас студентів-іноземців, які навчаються з заочною формою навчання, то ми, крім того, що ми організували освітні платформи, ми дуже багато працюємо в Zoom і працюємо в інших мережах, які надають змогу студентам, не відриваючись від свого робочого місця, продовжувати навчання. Я думаю, що, на жаль, в ближайший термін зникнуть дуже багато професій, тому що сьогодні людина за комп'ютером має змогу в інтернеті створити свій світ. Але такі професії, як професія вчителя і професія психолога, вона потрібна буде завжди. Але яким інструментом вони будуть володіти і якими навичками вони будуть володіти для того, щоб надавати послуги свої освітні або психологічні вже в такому перетвореному світі, оце питання. Сьогодні ми намагаємось якраз надати в руки нашим студентам, нашим здобувачам освіти такий інструмент дистанційний, завдяки якому вони могли б надавати якісні послуги або навчання, або психологічного консультування. Ми включили в наші магістерські програми підготовки магістрів, те, що сьогодні дуже відповідає потребам Дніпровської області. Ми дуже багато навчаємо наших студентів працювати з мігрантами, ми навчаємо наших студентів працювати з різними етнічними групами, з різними релігійними конфесіями, саме для того, щоб Дніпропетровська область, яка завжди була дуже насиченою, дуже полікультурною, мультикультурною, могла і надалі бути і навченою, і освіченою, і технічно розвинутою. Про це можна розмовляти дуже довго, і якщо потрібно буде, ми запрошуємо вас до нас в інститут, ми можемо показати вам, як це відбувається в процесі, але я вважаю, що участь у сьогоднішньому екологічному проєкті, вона також належить до нетрадиційних методів навчання, які, до речі, наші студенти залюбки підхватили. Ну, окрім того, що це нетрадиційні методи навчання, це ще дійсно такий перелік досягнень вашого університету. Так. Які кроки у подальшому плануєте? Вже є позаду такий досвід вдалий, що буде попереду? Попереду ми плануємо безумовно відкриття інших спеціальностей. На сьогодні дуже важливо відкриття таких спеціальностей, які б готували викладачів для вищої школи, які можуть працювати з людьми особливими потребами. Сьогодні ми всі знаємо, як працювати з дошкільниками, ми знаємо, як працювати із дітьми шкільного віку. А от як навчати людей із погіршенням слуху, наприклад, із погіршенням зору в закладах вищої освіти. Це питання. Ми думаємо про ліцензування і відкриття такої спеціальності. Чому б ні? Ми сьогодні рухаємось у напряму інтернаціоналізації освіти. Сьогодні освіта переживає дуже великий процес глобалізації. І якщо наш студент не буде підготовлений до праці в інших країнах і не буде конкурентно спроможний на ринку праці інших країн, ми будемо відчувати, що ми працюємо погано. Тому сьогодні ми маємо
договори про співпрацю з іншими закладами освіти за кордонами. І, зокрема, наші студенти відбувають практичну підготовку у педагогічних коледжах держави Ізраїль. І вже на підставі того опиту, цього опиту набутого, ми маємо наміри розширювати свою діяльність. Крім того, ми пропонуємо своїм студентам і працюємо в цьому плані щодо сертифікатних програм, які відносяться до неформального навчання. Як ви знаєте, сьогодні неформальне навчання набуває силу. І питання освіти дорослих. На сьогодні, нарешті, піднімається питання освіти дорослих людей, які, знову ж таки, у швидкозмінному часі повинні змінювати свої професії. Тому, мабуть, ми будемо розробляти такі освітні програми, які зможуть перенавчити, змінити спеціальність людей зрілого віку, враховуючи їх психологічні особливості і вже набути такий життєвий досвід. Ось в напряму відкриття нових спеціальностей, поширення інтернаціонального досвіду, обміну наукової інформації, ми намагаємось просуватися і надалі. Дякую за відповідь. Ви вже зазначали, що робота в умовах карантину далася вам, не зазначали, що легко, і все ж таки, що ви з нею впоралися і доволі вдало. Як взагалі змінилося навчання ось за цей період карантинних обмежень? Це дуже важливе питання. Навчання, звісно, змінилося, і ми відчули на собі, як ми, зрештою, починаємо володівати технічними засобами навчання. Якщо раніше викладач, він був із крейдою або із мультимедійною дошкою в аудиторії, то на сьогодні викладач, він плаває і рухається в мережах інтернету, він повинен вміти створювати освітні платформи. Тому, безумовно, я так вважаю, що виріс рівень професійності наших викладачів, перш за все. Вони навчилися створювати свій освітній електронний продукт, який вони випробовують і відпрацьовують зі своїми студентами. Але ми відчули і брак аудиторного навчання, брак безпосереднього контакту, тому що ми розуміємо, що професія викладача, професія психолога – це такі професії, які повинні відчувати людину, повинні встановлювати з нею зв'язок. Що ми зробили? Ми ввели аудиторне навчання, організуючи процес навчання таким чином, щоб, відповідаючи всім карантинним нормам, студент все ж таки мав змогу приходити до аудиторії і спілкуватися з викладачем. Особливо це важливо для психологів майбутніх, особливо це важливо для дошкільників, які повинні відпрацьовувати навички комунікації. Тому ми намагаємось виживати і в карантинних умовах, не втрачаючи якість освітнього процесу. В цьому році ми пройшли акредитацію Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Ми отримали сертифікати на підготовку, ту, яку ми здійснюємо. І я вважаю, що це є такою ознакою, що і в умовах карантину ми рухаємось досить впевно. Але проблем вистачає, як і у всіх, які ми щоденно намагаємось вирішувати. Це неминуча справа. Це неминуча справа в умовах карантину. От ми будемо готуватися до державних іспитів, ми будемо розробляти, знову ж таки, технології здачі державних іспитів, будемо розглядати можливість захисту кваліфікаційних магістерських та бакалаврських робіт наших студентів. Раніше ми це могли робити на, скажімо, виробництві в школі або в дошкільному закладі. Сьогодні ми будемо це здійснювати виключно або в межах інституту, або, знову ж таки, користуючись інтернетом в онлайн-режимі. Дякую вам за відповідь. Бажаю успіхів університету у його подальших кроках. А перед тим, як ми завершимо нашу прес-конференцію, її час вже добігає кінця. Пане Михайле, хочу ще раз звернутися до вас, щоб ви продублювали інформацію, як підтримати, долучитися, можливо, до вашого екологічного проєкту. Що можуть зробити зараз дніпряни, які зараз нас дивляться? На сайті нашого інституту і у соцмережах на відповідних сторінках буде розміщена анкета, яку можна заповнити онлайн. Вона містить інформацію про де, коли, в якій кількості ви спостерігали одудів, чи їх стало, на вашу думку, менше, більше. І також у нас буде працювати таке ноу-хау – це онлайн-спостереження за міграцією птахів. Почне воно
працювати у нас на початку вересня. Ми плануємо декільком одудам надати спутники, супутникові такі гаджети замість колишніх кілець, як колись кільцювали птахів, тепер це в минулому. І наші одуди українські, наші дніпропетровські одуди полетять у теплі краї і щодня будуть нам звітувати, де вони знаходяться, в якому вони стані. За цим можна буде слідкувати любому бажаючому на нашому сайті в любу секунду доби. Що ж, дякую вам за відповідь. Сьогодні говорила про екологічні проєкти та нетрадиційні форми навчання гуманітарно-педагогічного інституту Бейт-Хана. Відповідали на всі наші запитання наші гості, ректор Міжнародного гуманітарно-педагогічного інституту Бейт-Хана Рімма Аронова та орнітолог Михайло Листопадський. Ще раз дякуємо вам за спілкування. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.